На території даної школи є спортивний майдончик зі штучним покриттям, але будівництво цього майдончика, воно було, ну, напевно, десь 90-ті роки і зносилося. Щоб діти мали можливість займатися спортом, більше перебувати на повітрі, вирішили, ну, цей майдончик, він затребуваний, вирішили зробити реконструкцію. Проект називається «Упорядкування паркової зони в центрі села». Парк у нас в 60-х роках закладався, на даний час дерева старі, і хочемо зробити там і площадку дитячу малесеньку, там і спортивні знаряддя, і для того, щоб люди могли прийти сім'ями відпочивати. Заміна вікон, як утеплення будинків, як ремонт дахів – це те, що вже не інноваційне, це те, що вже вимагає життя. В першу чергу ми будемо акцентувати питання розвитку. І один із пунктів, це буде в будь-якому випадку, це IT-напрямок, IT-продукти для ОТГ, IT-продукти для місцевого самоврядування. Це те, що економить і кошти, і час, і зусилля.